У студії Анастасія Бачук, я вітаю вас. Як поводити себе при затриманні поліцією під час мирних акцій, розповідали вчора учасники громадянського руху «Відсіч». На неї прийшло 12 слухачів. Місцем для проведення відкритої лекції стали сходи до Рівненського відділу Нацполіції. Передумовою такої навчальної акції став випадок із складанням на 16-річну Дар'ю Коцюрубу матеріалів за адмінправопорушення. Що ви маєте робити, якщо ви вважаєте, що ви закон не порушили, і це все там висмоктані з пальця звинувачення, якісь політичні переслідування, маєте сідати на землю і сидіти. Тобто це, що ви робите. Можете обхопити стовп, ну, тобто, якщо у вас буде така можливість. Якщо ви не самі, якщо у вас друзі поруч, ви влаштовуєте колективні обійми. Тобто 10, там, 5 і навіть 2 людей підняти і затягнути до відділку набагато складніше, ніж одну людину. Про те, як правильно взаємодіяти, що варто робити, що не варто робити в тих випадках, коли поліція намагається вас затримати, якимось чином скласти на вас адмінпротокол за щось, за вияв вашої, наприклад, громадянської позиції. Яким чином максимально для себе безпечно вирішувати такі от ситуації, які складаються. Просто ми побачили, що зараз складається така ситуація, що відбувається певне таке відкат повернення до тих практик поліційних, які існували, наприклад, за часів Януковича, коли активістів за вияв їхніх громадянських позицій, там за якесь поширення інформації, за участь в пікетах, їх просто безпредельно репресують, накладають штрафи, різні адмінпротоколи, залякують і тому подібне. Ну, ось це от в Рівному, якби за останній місяць це стало помітно. Тому постала така от потреба якось ознайомити всіх небайдужих громадян, всіх, кому це цікаво, от, власне, що робити, коли до тебе безпідставно чіпляється поліція. До лекції долучилися начальник Рівненського відділу Нацполіції Василь Зелінський та речник Нацполіції області Антон Крук. Останній прокоментував акцію під стінами відділу так. Цей формат, який зараз під міськвідділом відбувається, це зайвий доказ того, що поліція цілком відкрита і готова слухати думку інших людей. Ми також можемо запропонувати правозахисникам, які проводять цю лекцію, хай прийдуть і проведуть її для поліцейських. Наприклад, ми зберемо їх десь в залі і уважно послухаємо. Можливо, виникне якийсь діалог, дискусія, можливо, ми розглянемо якісь такі моменти законодавчі. І дійсно, це буде корисно і для нас, і для правозахисників. В той же час потрібно розуміти, що поліцейський – це частина суспільства. І він теж може помилятись, так само, як і інші люди. І не потрібно на одному прикладі всю систему Нацполіції рівняти під одну лінійку. Як ми повідомляли раніше, 16-річну Дар'ю Коцюрубу з трьома іншими людьми затримали за розклеювання листівок 19 квітня. В поліції пояснили, що рівняни розміщували агітаційні матеріали або без вихідних даних, або у невстановлених місцях. Дівчина тоді пояснювала, що розповсюджувала листівки там, де має право. А 25 травня на Дар'ю склали адмінпротоколи за неповідомлення органів влади про організацію мітингу. На Майдані Незалежності вона разом із Романом Філюком тримали плакати, зокрема, на одному із них був напис «Імпічмент президенту». Правозахисники, зокрема, виконавча директорка Amnesty International Україна Оксана Покальчук, заявила, що повідомляти про мирні акції в Україні є не обов'язком, а правом. В Острозі покажуть фільм про останні 3 місяці заслання Тараса Шевченка в Казахстані. Він має назву «Тарас. Повернення». Стрічку презентуватимуть Олександр Денисенко, режисер і автор сценарію, Микола Жулинський, український літературознавець, та Світлана Позіховська, завідувачка музею книги та друкарства міста Острог. Показ розпочнеться сьогодні о 12:20 у Національному університеті «Острозька академія».
На 8-му місці з 10 команд завершила чемпіонат України у вищій лізі жіноча команда «Родина» з Костополя. У заключному турі на стадіоні в Березному костопільчанки були розгромлені єдністю з Чернігівщини 5-0. А чемпіоном України з футболу серед жінок став харківський «Житлобуд-1». До слова, його футболістка, уродженка Костопільщини Ольга Овдійчук, стала найкращою бомбардиркою чемпіонату. На її рахунку 30 забитих голів. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться менш як за півгодини. А в студії зустрічайте Анастасію Захарчук та Максима Коломиса.